Нове обличчя в ООН. Дональд Трамп пропонує Конгресу схвалити кандидатуру посла США при Організації Об'єднаних Націй. Хто це буде і які погляди у дипломата? Дмитро Анопченко дізнавався усі деталі. Посада постійного представника США в ООН вакантна ось уже кілька місяців. І Дональд Трамп нарешті визначився з наступницею Нікі Хейлі. Білий Дім повідомляє, в Конгрес напередодні направлено подання. Ставка зроблена на Келлі Крафт. Зараз вона працює послом США в Канаді. Представляючи місіс Крафт, амбасада США в Оттаві розповідає, дипломат завжди починає день о 6:30 ранку з тривалої пробіжки. Це її ритуал. Келлі Крафт 57 років. В Оттаві у ранзі американського посла вона з жовтня 2017-го, де стала першою жінкою в історії на тій посаді. І, за словами колег з Держдепу, довго з усіма знайомилася, але потім увійшла в курс і відмінно давала усьому лад. Вона з багатої сім'ї, нинішній чоловік – мільярдер і вугільний магнат. Один з великих спонсорів – республіканців. Пожертвував $1 мільйон на інаугурацію Трампа, а в ході гонки перерахував партії ще 1,5 мільйона. У Крафт є досвід роботи в ООН. В місії країни при Об'єднаних націях вона працювала, щоправда, не на керівній посаді, у 2007-му за Джорджа Буша. Як пише американська преса, Крафт була заміжня тричі, виховує двох дочок, обожнює рожевий колір, найкращим місцем для відпочинку вважає Майамі, віддає перевагу італійській кухні, своїм хобі називає читання, шопінг і подорожі, і фанатії від Джонні Деппа. І тепер комітет із міжнародних справ Сенату повинен організувати слухання, під час яких Келлі Крафт відповість на запитання конгресменів. Ну, а далі вже підсумкове голосування у Верхній палаті Конгресу. Зазвичай, коли мова йде про призначення посла, то бюрократична тяганина триває місяцями. Втім, схоже, не в цьому конкретному випадку. Адже місіс Крафт товаришує, навіть дружить із лідером республіканців в Конгресі Мітчем МакКоннеллом. Ще 20 років тому, працюючи у своєму рідному штаті Кентаккі, вона колись збирала гроші на його кампанію. У кулуарах Конгресу кажуть, з голосуванням проблем бути не повинно. Послом в Канаді Крафт затвердили взагалі одноголосно. Забули і демократи, і республіканці. Перебуваючи в Оттаві, Крафт давала багато інтерв'ю, але в основному її меседжі стосувалися двосторонніх відносин. Що вона думає про Україну? Дипломат ділилася хіба що з колегами-послами, які працюють у Канаді. Вона знає українців, знає про Україну. І Україна була однією з ключових тем діалогу між Америкою та Канадою в останні місяці. Це і координація санкцій проти Росії, і військова допомога, і зброя. Також це людина, яку можна віднести до білої кістки республіканської еліти в Америці. Дуже глибокі, якісні зв'язки з адміністрацією Трампа. Прогноз прихильний для України. До своїх нових обов'язків Келлі Крафт може приступити вже у червні-липні. У команді Трампа не вистачає жінок. І це ще один аргумент на її користь. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер».